Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Ми вітання глядачам. І сьогодні про таке. 807 нових хворих на COVID-19 в Україні. Міністр охорони здоров'я ситуацію називає напруженою. Водій, який втік із місця аварії, 3 дні переховувався у місті Кам'янське. Додаткова сесія ЗНО триває в Україні. 28 липня здаватимуть іспит із математики. Проспект Пушкіна зачекався ремонту. Мешканці називають його занедбаним і розбитим. 807. Саме стільки нових хворих на коронавірус виявили в Україні за останню добу. Із них 65 дітей і 43 медпрацівники. 315 одужали, 11 померли. Станом на ранок 27 липня в Україні за час пандемії захворіли 65 656 людей. Одужали 36 122, померли 1616. За кількістю хворих лідирують області Львівська – 120, Івано-Франківська – 96 та Рівненська – 78. У Дніпропетровській області за останню добу зафіксували 12 випадків коронавірусної хвороби. COVID-19 підтвердили у 6 мешканців Дніпра, 5 – Кривого Рогу, 1 хворий мешканець Дніпровського району. Станом на ранок 27 липня від початку пандемії лабораторно діагностували 1329 випадків коронавірусної інфекції на території нашої області. 1072 людини одужали, 27 померли. Ситуацію в Україні міністр охорони здоров'я називає напруженою. У нас все рівно дуже висока кількість захворюваних, 807 осіб. Тобто ситуація є, наше переконання, достатньо напруженою, і дуже велике прохання до вас всіх подумати про своє здоров'я, про здоров'я своє та своїх близьких, про життя своїх близьких. Водій, який втік із місця аварії, 3 дні переховувався у місті Кам'янське. Поліцейські Петриківського відділення встановили місце перебування 45-річного чоловіка та вручили йому повістку. 27 липня він повинен прибути до відділення поліції для подальших слідчих дій. Наразі слідчі призначили судово-медичну та автотехнічну експертизи, за результатами яких вирішать питання про вручення водієві повідомлення про підозру. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Я нагадаю, що 23 липня у Петриківському районі сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої мікроавтобус «Газель Рута» перекинувся, постраждали 15 пасажирів. Додаткова сесія ЗНО в Україні почалася 25 липня. На участь зареєструвалися понад 600 мешканців Дніпропетровської області. Першим іспитом стала фізика. Додаткову сесію ЗНО організовують після завершення основної, аби надати можливість скласти іспити людям, що не змогли зробити це раніше через поважні причини. Наступне тестування за графіком додаткової сесії 28 липня складатимуть математику. У місті Дніпро на цей іспит зареєструвалися 153 особи. Місця тестування повідомляють в особистих кабінетах абітурієнтів, їх не оприлюднюють, щоб уникнути хибних мінувань та інших провокацій. На тестування учасники повинні прийти із паспортом або іншим документом, який посвідчує особу. Також при собі слід мати запрошення, перепустку та сертифікат ЗНО. Додаткова сесія ЗНО триватиме до 10 серпня і завершиться тестуванням із хімії. Обробка результатів – до 14 серпня. Гостею 9-го каналу на минулому тижні була Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Далі цитата із цього ефіру саме про додаткову сесію. Стосовно недопущення з ГРВІ, було навіть випадок у Кам'янському, 12 осіб були недопущені в одному пункту тестування. Наймасовіший недопуск 23 на тестуванні з української мови і літератури. Це перші тести. Далі поволі 1, 2, 3 особи. Їм була надана така преференція, якщо
Навіть можна було не брати довідку у лікаря, якщо не пустили в пункт проведення зовнішнього незалежного оцінювання через температуру. Достатньо було фіксації самого цього факту. До речі, в нас буде доволі велика додаткова сесія, але не через недопущених, через ГРВІ ознаки і підвищену температуру, а через додатковий період реєстрації. Тест з української мови і літератури на додатковій сесії ми готуємо два пункти тестування. Зазвичай це був один і неповний. За минулий тиждень поліція отримала 2751 виклик. Огляд основних порушень виглядає так. Семеро водіїв керували транспортом у стані алкогольного сп'яніння. За тиждень зафіксували 93 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих та 11 із потерпілими. Поліція 22 рази виїжджала на виклики з приводу пограбування, шахрайства та крадіжки. Сімох крадіїв затримали. 23 липня поліцейські зупинили на Криворізькому шосе автомобіль «Мерседес». При огляді в машині знайшли код-грабер – пристрій, призначений для обману сигналізації автомобіля та дві одиниці зброї. І того ж дня затримали водія мопеда без номерного знаку. Власник транспорту порушив правила, не мав документів, поводився неадекватно та мав ознаки наркотичного сп'яніння. Інспектори запропонували йому пройти медогляд. Чоловік відмовився, і охоронці порядку провели поверхневу перевірку громадянина, виявили в нього сліп-пакет з невідомою речовиною, схожою на наркотичну, також сліп-пакет з пігулкою невідомого походження, 4 предмети, схожі на зброю, коробку з гільзами, кулі, порох, 2 патрони від мисливської рушниці. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, водія мопеда доставили до Шевченківського відділку поліції. І тепер про тиждень рятувальників. Вони виїжджали 883 рази. Найчастіше через пожежі в екосистемах – 439. Вогонь знищив більше 500 гектарів рослинності. Надзвичайники мали 101 виїзд на допомогу людям, врятували 23 людини, у тому числі 5 дітей. Виявили та знешкодили 39 одиниць застарілої вибухівки. Відбулося 5 нещасних випадків, 4 на воді. Загинуло 6 людей. Два рази виїжджали ми на резонансні ДТП. В тих випадках, коли знадобилась допомога рятувальників вирізати людей постраждалих. Внаслідок цих ДТП загинуло 2 особи, з яких одна – це дитина. 9 осіб постраждало, з них 2 дитини, і усі постраждалі були госпіталізовані. Розбиті тротуари, аварійні дерева і брудні лавочки. І при цьому багато зелені, затишок, зручна транспортна розв'язка і гарні старовинні будинки. Так перехожі характеризують один із головних проспектів Дніпра – проспект Пушкіна. У прес-службі міської ради нам повідомили, цього року ремонт вулиці не передбачений. Місцевих така інформація обурює. Вони кажуть, мало того, що вулиця виглядає жалюгідно і неохайно, так і з кожним днем стає більш небезпечною. Проспект Пушкіна – майже 2-кілометрова вулиця, що з'явилася у середині 19 століття. Її історична назва – воєнна. Архітектура проспекту – це катеринославські і сталінські будинки. Милуватися ними можна, ідучи алеєю, у затінку пишних акацій. Але водночас варто дивитись і під ноги, аби не спіткнутися на розбитому асфальті і не провалитись у яму. Ми запитали у перехожих, як вони оцінюють сучасний стан проспекту і що хотіли б змінити. Проспект як проспект. Он всегда такой был и всегда такой будет. Единственное, да, как бы, ну, больницу сделали, так, плитка. А так все как было, так и есть. Я не в захвате от этого проспекта. Это не зрівнить с набережной. Честно, не местные. Ну, первое впечатление. Нормально. После нашего села нормально. Мы идем до стоматолога. Мы могли бы идти вот там, но там невозможно идти. Там транспорт стоит, тротуары теж такі побиті. Идем по этой аллейке. Красива алія, дерева такі. Дитина помітила, що дерево старе, вже завалене, його треба убрати. Лавочки грязні, ми вийшли там, ні присість, нічого. Одна-дві лавочки на весь світ. З ребенком не погуляєш. Були металічні скамейки, на металолом забрали. Дерев'яні всі поломані. Якщо ми до Європи йдемо, в нас повинно все бути по-європейськи. І в першу чергу ми повинні дбати про людей. Ремонт потрібно.
От, дивіться, тротуари які неякісні. І квіти, що були, і газони були зелені, а не жовті. Ну і бажано, щоб дорога була краще. Хай Господь усмотре, і хай в нашого керівництва міського буде виділена на це особлива увага. Собаки із особливостями. Чимало волонтерів у Дніпрі доглядають безпритульних тварин і шукають їм нових господарів. Проте є складність. Люди рідко беруть тварин із вадами. Хоча насправді вони іноді нічим не відрізняються від здорових собак і можуть стати вірними друзями. Із особливими собаками Зефіркою та Нельсоном познайомився Влад Яценко. Це собака Зефірка. Близько року тому вона потрапила під колеса машини на трасі і травмувала задню лапу. Удар був надто сильний, і лапу врятувати не вдалося. Лапу довелося ампутувати. Відвезли її в зооконтроль. Вона потім пройшла реабілітацію, і зараз ми шукаємо їй дім. Попри ваду, Зефірка – непосидюча собака. Їй не потрібні ані спеціальний інвалідний візок, ані особливий догляд. Разве що, якщо там високий етаж ходити без ліфта, то ну, нежелательно. А так вона прекрасно себе чувствує, живе без цієї лапки, чувствується повноцінна собака. Волонтерка розповідає, люди не часто беруть собак із вадами. Нових власників для Зефірки шукають уже більше року. Зараз нею тимчасово опікується Наталя, поки собаці не знайдуть постійний притулок. Дівчинка самостійна, така з характером. Ні себе в обіду не дасть. Ну, тим не менше, така компанійська. Їй, звісно, потрібен дім, де з нею потрібно спілкуватися. У подвір'ї Наталі Зефірка познайомилася з Нельсоном. Він не бачить від народження. Його покинули власники, тож він також очікує на нову сім'ю. Він особливий, дійсно особливий. Діло в тому, що, як виявилося, він прожив 3 роки. Сидів на цепі. Вот этого мені непонятно, тому що особлива собака, сліпа і сидить на цепі. Він к нам попав в такому стані, що я боялась, що ми його не витягнемо. Просто боялась, що не витягнемо. Ну нічого, поправився, все прекрасно. Собачка ходить, у нього в повне розпорядження його в сад. Хоч Нельсон і не бачить, але добре чує та відчуває запахи. Саме цим він користується, аби орієнтуватися у просторі. А цього пухнастого собаку Наталя називає чотирилапим терапевтом. Вона його водила по саду, вона показувала йому, як можна ходити. Він просто не знав, що ходити можна. Якщо ви хочете дати Зефірці чи Нельсону новий дім, звертайтеся за номером телефону волонтерки Наталі Лютої, який ви бачите на екрані. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. І на цьому інформація вся. На продовження прогноз погоди і огляд спортивних подій. І далі дивіться другу частину актуального інтерв'ю з головою Дніпропетровської облдержадміністрації Олександром Бондаренком. Я з вами не прощаюся. До зустрічі.